Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра, і сьогодні я пропоную вам ринути зі мною у вир косметичних покупок. Тож, сьогодні буде відео покупки на скидках або покупки з Чорної п'ятниці, частина перша. Дайте знати в коментарях, чи щось купували цього року на Black Friday, чи вдалося добре зекономити, і що найбажаніше ви купили. А ми починаємо. Пропоную почати з меншого замовлення – Sephora. На Sephora я купила тільки двоє рум'ян, а саме Glowish від Huda Beauty в відтінку 02 Caring Coral і 03 Berry Juicy. Berry Juicy сьогодні у мене на щічках. Я не могла втриматись і не спробувати. Мені вони дуже сподобалися. Вони дають такий легкий, приємний сатиновий фініш. Нічим не пахнуть. І зеркальце. Добре себе видно. Помічається одне око. Переходимо до другого відтіночку. І об'єм тут лише 2,5 грами. У мене рум'яна використовуються дуже повільно. Швидше хайлайтери, напевно, ніж рум'яна. А оскільки вони досить насичені, то їх вистачить на дуже-дуже довго. Так, покажу ще раз 2 відтінки зразу. І засвочимо. 18 місяців термін їх придатності, і відтінок практично весь передався на пальці, майже нічого не лишилося. Як пробник мені положили парфуми від Lancome і 2 купони на знижку на 50 злотих. Він дійсний від 1 до 24 грудня цього року при покупці на 250 злотих. Користайтеся всі, хто мешкає в Польщі. Це код не реферальний, мені нічого з цього не буде. Але якщо вам вдасться зекономити, це буде круто, і я завжди радію, коли можна зекономити. За одні рум'яна я заплатила 73 злотих 50 грош, це в євро 15,5 євро. Ще одна місцева покупочка – це бронзер від Physicians Formula, котрий я купила в Хебе. Відтінок у мене Deep Bronzer. І він також у мене сьогодні внесений на обличчя. Butter Bronzer. У нього дуже класний, але інтенсивний аромат пінаколади. Мені дуже подобається, мені нагадує про море. У мене був колись SPF крем, у котрого запах був такий самий. Для зими він мені трошки, мені здається, зарижий, але коли обличчя загоріле, виглядає дуже-дуже гарно. І він має такий легкий сатиновий фініш, котрий мені дуже подобається, легко тушується. Якщо вам сподобався мій сьогоднішній макіяж, то запрошую вас на моє відео. Клікайте, переходіть, дивіться. Ну що ж, а тепер ми перемістимось у Корею. Я заказала корейську косметику з сайта Jolsi. У них на 11.11 була розпродажа плюс безплатна доставка в Польщу, бо останнім часом у них немає безплатної доставки. Проте, заміточку, якщо ви мешкаєте в Польщі, то вам прийдеться заплатити податок. Упаковку я тільки розрізала, і корейці запаковують дуже-дуже добре. Купирки сьогодні буде багато. Так, я тут бачу пробники, це подарок. Jolsi завжди дуже щедрі на подарунки. І запаковують вони дуже-дуже добре. Немає такого, що посилка їздить собі по коробці як хоче. Вони завжди пакують на фул і навіть на дно положили купирочку. Я тут гарно все розкручу, щоб нічого не розсипалось і не побилось. І так, перше, що мені попадається, це гідрофільна олійка від Doctor's Uricle.
ProBalance Pure Cleansing Oil. В складі тут комплекс 5 пробіотиків, що має добре і м'яко очищувати шкіру. Ну що ж, я з нетерпінням чекаю, коли змию сьогоднішній макіяж. Так, хоп, повернули, прокрутили. Олійка, дуже ріденька. Засунули ніс, блін, недобре. Неймовірний запах, дуже приємний, легкий. Мені здається, квітковий. Це запах спа, спа-процедури. Дорогий. О, мені дуже подобається. Срок годності. Тут 12 місяців від вскриття. І об'єм 155 мл. Олійку я урвала на класній знижці за $13. Наступне, що мені попадається, це дві упаковочки від Round Lab SPF крем 50 PA 4 плюсики. Я не могла дочекатися, коли він до мене вже прийде. Це пластик. Що класно, оскільки можна буде використати до останньої крапельки. Цей SPF крем на стабільних хімічних фільтрах нового покоління. І в складі присутні ніацинамід, сок берези, гіалуронова кислота, алантоїн, трав'яні екстракти і багато-багато чого іншого. Тут навіть присутня аскорбінова кислота. Середньої плотності. Досить легко розподіляється по шкірі, залишає на даний момент більш сатиновий, навіть вологий фініш. Легкий, швидше квітковий аромат, ледь-ледь чутний, дуже приємний. Після вскриття срок годності оцього SPF крему 12 місяців, об'єм 50 мл. Мені вдалося купити кожну по $10.99. Чому одразу дві упаковки, спитаєте? Тому що в складі тут немає спирту. На що я останнім часом почала звертати увагу, оскільки після цих всіх скандалів з SPF-кремами Purito, Dr. Surical та іншими, раніше там не було спирту, а тепер появився, і я пробувала кілька нових кремів на стабільних хімфільтрах, і мені неймовірно щипає і подразнює шкіру. Ну, напевно, спирт, тому що при відкритті упаковки і цілий час перше, що кидається, це агресивний, їдкий запах спирту. Я не маю нічого проти спирту. В тих засобах, де він не виражений, немає негативних наслідків і негативного впливу, тобто не щипає, не подразнює, не смердить, а використовується для того, щоб крем чи той засіб краще розподілявся по шкірі, швидше поглинався. Проте, коли це неприємно, то я не хочу. Я волію уникати. Далі мені попадається ще один SPF-крем від Міші. Тут SPF 45, об'єм 50 мл і срок годності 12 місяців після вскриття. Також м'який пластик. О, тут немає пломби, він не запломбований, не запечатаний. І в складі тут комплекс 7 чаїв, розмарин, екстракт алоє, огірка, лакриці, білої шовковиці та різні квіткові екстракти. Це SPF крем тільки на хімічних фільтрах нового покоління, як і попередній. Запах активніший, але також приємний відчувається. Дійсно, запах чаю. Мені здається, що Міша трошки легше, оскільки у неї і легша консистенція, більш водичково-гелева, а у Round Lab кремова. Тому і впитався він краще, практично в ніщо. Далі мені попадається багатофункціональна есенція від Purito. Лактоніацин 97 Power Essence. І це у мене уже
третя баночка по рахунку, і мені це намід дійсно дуже подобається. Це найкращий бюджетний ціномід, котрий я пробувала. В складі тут 92% галактомісяцю, 5% ніацинаміду, це вже робоча працююча концентрація. І так, що заявляє Пюріто, і я з цим однозначно погоджуюсь, це те, що вона добре справляється з себорегуляцією, також бореться із висипаннями, пришвидшує процес загоєння, освітлює тон шкіри і бореться з постакне. А також легко зволожує. Я б сказала, що і зимою я користувалась нею, і літом, і мені було комфортно в любу пору року. Це така водичкова консистенція, без аромату, з легким маслянистим фінішем, котрий не відчувається на шкірі від слова зовсім. Мені ця серветка обійшлася в $16. І наступне, що мені попадається, це крем Isentri Niacin Toning Cream. 50 мл, інтенсивно освітлюючий крем. Заявляють, що він зволожує, вирівнює тон шкіри, допомагає освітлювати постакне. В складі фруктові екстракти та 10 вітамінних комплексів. Ніацинамід, САВ – це некисла форма вітаміну С, бета-глюкан, фолієва кислота, кераміди, пантенол, аргінін. Ніацинамід, до речі, тут 2%. Це також м'який пластик, проте глянцевий, тубка запечатана, тому сьогодні ми її не відкриватимемо. Досить ергономічна упаковка. Я, звичайно, більше люблю все, що в помпах, проте тубка це теж непогано, оскільки там теж не треба лазити пальцем, можна видавити і намазатись. Далі, що мені попадається, це Козерекс. Це ензимна пудра Centella Cleansing Powder. Упаковочка. І всередині 30 малесеньких таких одноразових упаковочок. Це не зовсім екологічно, оскільки занадто багато пластику. Проте, чому я це купила? Дуже вигідно і добре брати з собою в подорож, оскільки там кинув дві штучки і поїхала, не треба десь там пересипати, щось там шукати якусь банку непонятно якої величини. В кожній такій упаковочці по 1 граму порошочку ензимної пудри. Це делікатна ексфоліація, котру можна робити 1-2 рази на тиждень. Ми висипаємо порошочок в долоньку, додаємо трошки води, спінюємо і наносимо. Можна витримати на лиці хвилинку і потім змити. Ензими легко розщеплюють верхній роговий шар шкіри і делікатно пілінгують, знімаючи з роговілі чешуйки. На знижці ця упаковочка обійшлася мені в $10. І останнє на сьогодні, що я купила на скидках, це тонер Manufactory Bifida Biome банка 400 мл. Хороший дозатор, я люблю кришечки. Напевно, тут є пломба. Так, запечатаний. Так. Консистенція водичкова, не гелева. Без запаху, що я дуже-дуже люблю. І така бутилка обійшлася мені в $20. В складі комплекс біфідобактерій, гіалуронова кислота, гамамеліс, алантоїн, пантенол, цераміди. Цей тонер повинен зволожувати і наповнювати шкіру зсередини. Ну і на завершення різні пробники, котрі Джолсі завжди дає щедро. Це салфетки матуючі, патчі для носа від чорних точок
вони ніякі. Я б їх не використовувала. Від It Skin різні есенції. Білав клінсер. У мене вже було кілька таких сашеток, і мені, до речі, сподобався цей клінсер. Маска зволожуюча. Я маски зволожуючі тканеві не купляю, проте якщо в замовленні попадається, то і залюбки потестую. Ще один гель для вмивання з центеллою та серум з ніацинамідом. Ну ось, на сьогодні це все. Щиро дякую за вашу увагу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки або ж дизлайки, пишіть коментарі, що ви купили цього року на Чорну п'ятницю, чи багато кешу потратили. Підписуйтесь на мій канал, дзвеніть у колокольчик. І па-па! Зустрінемось у новому відео!